Вітання, любі мої друзі! Ми на каналі «Сім нот свята». Сьогодні 10 листопада і свої прекрасні 65 святкує Михайло Олександрович Фанта із Лукова. День народження – чудова знаменна дата, і поспішаю привітати вас, ваші найдорожчі серцю люди. Любляча дружина Єлизавета, донечки Оксана і Мар'яна, син Михайло, зять Василь і Ярослав, також обіймають дідуся міцно онуки Ксенія, Каріна, Василько, Катеринка і ж Кирил. І Кирил. Дорогий наш і найкращий у світі, хочемо від душі тебе всією родиною привітати і побажати хочемо тобі прекрасного життя, чудових людей поряд тебе, тільки приємних новин і тільки світлих надій. Щоби легесенько тобі втілювати всі твої плани та мрії, щоби здійснювалися всі бажання. А любов родини нехай надихає тебе завжди і допомагає долати всі труднощі. Ти – наша опора, наша вірна підтримка. З тобою поряд нам так затишно і спокійно. І ми хочемо подякувати тобі, наш рідний, за це неймовірне відчуття родинного щастя. Хочемо, щоб ти завжди був здоровий і обов'язково дуже-дуже щасливий. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. В цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні жита, джерела п'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт. Життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всі свої красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас весю посвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні жита, джерела б'ють цілющою водою.